Региональний центр безоплатної правової допомоги в Хмельницькій області. Кривенко, слухаю вас. Ви маєте змогу спостерігати за процесом призначення безкоштовного адвоката. Диспетчер чергує цілодобово. Чергування від чергування в цьому випадку відрізняється. І є такі дні, що більше 10 виписуємо доручень про затримання і призначення адвоката на безоплатну правову допомогу. У випадку затримання особи, яка підозрюється у вчиненні кримінального правопорушення, у регіональний центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги мусить зателефонувати слідчий. Тобто клієнт вже затриманий і вже працює наш центр, вже видається доручення і вже черговий, який працює у нас цілодобово, визванює адвоката, повідомляє про існування затриманого, повідомляє йому певні дані, куди прибути. І наш адвокат, тобто адвокат системи БВПД, зобов'язаний упродовж однієї години після видачі доручення прибути у відповідний або відділ міліції, або прокуратура, СБУ і так далі. Безкоштовний не означає неефективний, запевняють правозахисники. Адже за такі свої послуги адвокати також отримують плату не від клієнта, а від держави. Для держави такий адвокат не є безоплатним. Адвокат після закінчення справи, чи цивільної, чи кримінальної, він подає звіти і йому відшкодовуються майже упродовж місяця такі кошти. Тому така фраза, що платний адвокат більш ефективний, правильно будемо говорити, ніж безоплатний, вона не є актуальною. А от до Хмельницького місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги можуть звертатися і у цивільних справах. Щоправда, на безкоштовні послуги адвоката можуть розраховувати лише певні категорії громадян. Це біженці, ветерани війни, але не тільки вони. Малозабезпечені особи, також інваліди, якщо середньомісячний сукупний дохід їхній не перевищує 2 неоподаткованих мінімумів для непрацездатних осіб, також діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, діти, які стали або можуть стати жертвами насильства сім'ї. Місцевий центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги знаходиться у самісінькому центрі Хмельницького, навпроти будинку рад. Юридичну допомогу надають тут не лише хмельничанам, а й жителям Ярмолинецького, Волочиського, Городоцького, Віньковецького, Дрижнянського, Летичівського та Старосинявського районів. Жителі інших районів повинні звертатися у Кам'янець-Подільський, Старокостянтинів та Шепетівку. Світлана Русіна, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.